Я дякую тобі, мій Боже, за те, що руки в мене є, за те, що я ходити можу, що бережеш життя моє. Я вдячна, що за мене дбаєш. Ти батько мій і лікар мій, мої кривизни виправляєш, та й бальзам душі мої. За мир я вдячна, за свободу, за хліб щоденний на столі, за дощ, за вітер, сонце, воду, за спокій на своїй землі. Я дякую тобі за квіти, що радість серце наповняє, що є добро, сміються діти, за зорі ночі світоння. Коли ж наступне тя вороже життя і прийде час журби, то поможи мені, мій Боже, і за це подякувати тобі. Слава Господу листу за любов і доброту, за усе, що він дає, лучки низькі мене є. Є в мене мама, тато, хлібчики, також є хата, є бабуся, є дідусь, а у ланці, як проснусь, світить у віконсько, милне тепле сонечко, зеленіє тливичка, і ще мене є сестричка, хто усе полагував, що Господь подалував, щедро Богу все дає, не у кожного, хоч це є, як татусі мамка, я є глистоянська. І хоч я маленька, та моє селденько, ти, Господь, віди, і ним живи. Амінь. Амінь.